Христос воскрес, возлюблені брати і сестри! Сьогоднішнє повіствування євангеліста Яна Богослова дає відповідь на важливе для кожної людини питання – як зберегти дароване Богом здоров'я? А тому помислами серця і розуму ми переносимося в Єрусалим, куди Христос прийшов на іудейське свято. Було іудейське свято, і прийшов Ісус до Ієрусалима. В Ієрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, по-єврейськи зветься Віфезда, яка мала 5 критих ходів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив в купальню і збурював воду. І хто перший входив у неї після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужний відповів йому: «Так, Господи, але чоловіка не маю, щоб коли збуриться вода, опустив мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Того дня була субота. Тому іудеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі було брати постіль твою». Він відповів їм: «Хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Його спитали: «Хто той чоловік, котрий сказав тобі: візьми постіль твою і ходи?» А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не трапилось чого гіршого». Чоловік цей пішов і сказав іудеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Євангеліє від Іоанна. Напроти Єрусалимського храму знаходилася чудесна купель, названа Овчею. Таку назву ця купель здобула через своє розташування із овчими воротами, через які до храму проганяли жертовних тварин. Час від часу на води цієї купелі сходив ангел Божий і збурював воду. Від небесного дотику вона кожного разу сколихувалася, і той, хто першим занурився у цілющі води, зцілювався від будь-якої недуги, виходячи з цієї купелі здоровим. Саме тому біля тієї купелі лежали невиліковно хворі, чекаючи руху води. Із милосердя до тих болящих довкола купелі були збудовані криті ходи або галереї. Сукупність цих галерей і купелі називалася Вифізда, тобто Дім Милосердя. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що 5 критих ходів означають 5 людських почуттів – зір, слух, нюх, смак, дотик. Саме через ці криті галереї у тіло, храм людської душі, входять гріхи і вражають дух. А тому і євангельський розслаблений чоловік, котрий 38 років пролежав розбитий паралічем, сам був причиною своїх страждань, бо нажив собі цю хворобу власними гріхами. Лише один раз Христос увійшов у Віфезду і зцілив саме цього розслабленого. І ось, що з цього приводу говорить преподобний Ніл Синайський: «Бо з вірою і терпінням, по своїй волі і з благим упованням він мужньо боровся зі своїм недугом. Цей розслаблений безперестанно сповідував власні гріхопадіння, пам'ятаючи і давнішні, як щойно сотворені. Стільки років не було людини, яка допомогла би йому зануритися у купель, а тому сам Бог у купелі своєї милості і щедрот зцілив його недуг, тілесний і душевний, спрямувавши до горнього світу». Хвороба ніколи не виникає сама по собі. Від того, як ми живемо, безпосередньо залежить наш стан. Якщо зневажаємо Христові заповіді про душевну чистоту, про духовну досконалість, писав блаженніший митрополит Володимир, ми невідворотно зробимося душевно хворими. А біль душі стане болем тіла. На прикладі євангельського недужного бачимо, як гріх розслаблює дух і тіло, та Господь оживлює його дух, наповнивши своєю благодаттю. Потім Ісус, зустрівши того чоловіка в храмі, сказав йому: «Ось, ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не трапилося чого гіршого». Нехай же ці слова Господні стануть настановою і для нас з вами, возлюблені брати і сестри.
У ці світлі дні з нами перебуває неземна радість – воскреслий Христос, котрий переміг гріх, який не змогла здолати людина. Христос воскрес, і ми отримали повноту благодатної сили, яка врятує і спасає нас. Воістину воскрес Христос!